Звертаючись в своєму рішенні, в резолюції до Європейської комісії, парламентський комітет асоціації звернув увагу, що ми не сприймаємо анексію Криму, яка відбулася вже майже рік тому, і засуджуємо дії Російської Федерації стосовно анексії Криму та порушення міжнародного права. Також ми висловили глибоку стурбованість зростаючої кількості терористичних актів, які відбуваються в Україні. Говорячи про мирне врегулювання конфлікту, парламентський комітет асоціації звернувся з закликом до всіх сторін в повній мірі виконувати рішення мінських зустрічей і знайти всі можливі дипломатичні шляхи для мирного врегулювання ситуації. Також ми звернулися до всіх сторін для того, щоб збільшити можливість як людського ресурсу, тобто збільшити кількість працівників місії ОБСЄ та збільшити їхню технічну можливість для виконання їхньої спеціальної моніторингової місії на території України. Важливим моментом парламентський комітет асоціації підтримав і звернувся до Європейської комісії також підтримати запуск поліцейської місії Європейського Союзу. Ви знаєте, що останнє рішення Ради національної безпеки і оборони говорить про такий інструмент європейської безпеки. Ми дуже сподіваємося з боку парламентського комітету асоціації про те, що Європейська комісія розгляне і прийме в швидкому режимі таке рішення. Другим важливим блоком питань, які ми піднімали і обговорювали, це питання виконання угоди про асоціацію, і парламентський комітет асоціації наголошує на важливості підтримки Європейським парламентом наступних фінансових інструментів, виділення третього пакету макрофінансової допомоги, який сьогодні розглядається в європейській столиці і передбачає виділення Україні 1,8 мільярда євро, та підтримку реформ, які проводяться в Україні. Хотів би сказати, що в ході обговорення виконання програми реформ європейська сторона вустами директора Європейської комісії Віганда Гунара, підсумовуючи останній візит єврокомісара Хана до Києва, який відбувся на минулому тижні, відмітили, що Європейська комісія позитивно оцінює хід реформ, які здійснює український уряд, і звертається до нас, як до країни, як до українського парламенту, як до українського уряду, не зупинятися в ході виконання того пакету реформ, який схвалений в парламенті, запропонований урядом і підтриманий європейською стороною. Також в виконанні угоди про асоціацію було підкреслено про важливий момент – це підготовка до Рижського саміту. І в тексті нашого фінального звернення мова йде про те, що ми відмічаємо успіх України у просуванні в другій фазі безвізового режиму і висловлюємо підтримку прийняття рішення Європейською комісією рекомендувати Україні надання безвізового режиму вже до Рижського саміту Східного партнерства, який, ви знаєте, запланований на 21-22 травня цього року.